Сьогодні в стінах виконкому відбулось засідання дитячої дорадчої ради. До її складу входять представники шкільного самоврядування, підлітки, які хочуть впливати на життя кременчуцької молоді та допомагати в її розвитку. Дехто з вас, а можливо і всі, чули про те, що Кременчук є учасником всесвітньої ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді». Щоб показати свою дружність громади, треба виконати дуже багато умов. І ці умови стосуються і освіти, і охорони здоров'я, і соціального захисту, і інфраструктури, і транспортного забезпечення, і безпеки, і різних-різних аспектів життя людини в своїй громаді. І в тому числі участь молодих людей, участь дітей в самоврядуванні. Протягом засідання членам дитячої дорадчої ради розказали про основні права та обов'язки, які вони мають, а також про те, із чим буде пов'язана їхня подальша робота. У своїй діяльності дитяча дорадча рада керується Конституцією України, іншими законодавчими актами, Конвенцією ООН про права дитини, Декларацією про права дитини. Засідання відбувається дитячої ради не менше одного разу на квартал. Але якщо виникає якесь питання, якщо виникає якась потреба, ви праві об'єднатися і продемонструвати свою активність і проголосити про збори дитячої дорадчої ради поза планом. В лютому березні планується такий проєкт «Кременчуцька академія волонтерства», де учасникам розкажуть про напрямки волонтерської діяльності, де ви можете допомагати, так, знайти ту ячейку, яка вам буде цікава. Це можливо буде або допомога, наприклад, рідним людям, так, або допомога тваринам, або допомога нашим військовослужбовцям, яким повертаються, так, їм треба допомагати, треба адаптація. На заході виступили представники місцевих громадських організацій, діяльність яких безпосередньо спрямована на роботу з молоддю. Вони розповіли про освітні та культурні проєкти, які реалізуються у Кременчуці. Місце сили працює завдяки зміцненню соціальної гуртованості та підвищенню рівню безпеки. Тобто це одна із найголовніших задекларованих цілей. Відповідно, місце сили допомагає людям реалізовувати себе. І це зараз важливо. Комплекс заходів для дітей-сиріт із закладів самих різноманітних, ви їх бачите, це наше волонтерство, там де ми працюємо з дітками, ви бачили це на відео. Ми і подарунки робимо, і дитячі програми, і різні класні штуки. Купа дітей і підлітків, яких немає дому і немає сім'ї. І це боляче, тому ми маємо їх підтримувати. Як і будь-який орган місцевого самоврядування, дорадча рада повинна мати керівний склад. Учасники засідання обрали голову, заступника та секретаря ради. Я вважаю, що гарний лідер повинен вміти не тільки слухати, але й чути, приймати до уваги слова своїх наставників. І я хочу, щоб ми з вами стали не тільки, так скажемо, приятелями по праці, але й друзями, тому що я знаю, що багато з вас сказали в минулий раз, що хочуть знайти собі там компанію і однодумців. Нагадаємо, що дитяча дорадча рада є дорадчо-консультативним органом при виконкомі міста. Розпорядження про її створення було підписано у рамках впровадження ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді». Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.